є. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергова серія про наш круглошліфувальний шаут AR1500. Перед тим, як ми почнемо, буде таких кілька важливих, цікавих, в якійсь мірі резонансних висказувань від мене. Ну, так воно десь і є. І буде відповідь про сейф. І так, на це висказування мене сподвинув коментар одного з моїх підписників, який мені скинув наш редактор. Я, до речі, раніше також думав про це, але якось думав, може мені просто повезло. Коментар був такого типу: а як тут так, дядьку, ви такий великий станок, Фавретто, такий проєкт, так, умудрилися вкласти в 17 чи 18 серій і так швидко запустити і стати до роботи, а тут отак от тяжко. Певно, Фавретто зубила і молотка не бачив. Ну, що я вам скажу, народ? Фавретто, проєкт Фавретто, друг Фавретто і Сторіно був вкладений в 17 чи то 18 серій. І в цих 18 серій я умудрився вкласти привоз станка, його розборку, переборку, будівництво цеху, будівництво крану, нова повністю спроєктована схема електрики, новий пульт, вивчення далеко непростої гідравліки, сотні літрів масла, три шпінделя, купа лакокрасочних робіт, вивірка по автоколіматору, запуск, ну от, і це все в 18 серій. Причому старався все показати крайне детально. А тут, курва, вже 20 якась і кінця краю не видно. Хто не вірить, то друг Фавретто і Сторіно не сильно старший, вірніше, не сильно молодший від Шаута. Фавретто 80-го року випуску. А ну, що там Фавретто? ТЦС-250? Фабрикаціоне, 1980 рік. Грація, грація, аміго, грація. То звідси виходить наступне. Зараз у нас 24-й рік, купили ми Фавретто у 23-му. Рік він приблизно простояв того перекупа турка в Кьольні, тобто це 22-й рік. То так виходить, що з 80-го по 22-й рік 42 роки, ну нехай 40 років. То за 40 років доїхати станка роботою там не змогли. Бо він до останнього працював. А тут в 65-му станок випущений, в 70-му поставлений на завод Косіора. Ну і по направляючих видно, що років 5 він попрацював, більше ні. А може й того ні. То так виходить, що там за 40 років бати не змогли, а у нас за 5 змогли. Так, дійсно, у Фавретто жодної гайки і жодного болта не було закручено чи відкручено зубилом. Оцей ключ антидід я купив вже, коли в мене шаут появився. До того часу я робив ключі сам. Що я вам можу сказати на основі цього такого простого хлопського аналізу, шановні гості, дорога родина? То був останній станок, який я купляю в Україні. Дякую, більше не треба. Це моє вирішення, моє рішення на основі простої аналітики. Хіба якийсь зальотний варіант, типа отого станка, який сюди приїхав з Європи і чудом попав до мене, ну і так далі. Да, ключове, що з Європи. Так що, отакі, коротше, ремарки. Ну, це означає тільки одне. Це означає тільки одне, шановні гості, дорога родина. Що шаут треба зробити так,
що він був таким, як до попадання в Україну. І тоді все буде окей. Йдемо далі. А що ж там сейф? Як же ж там сейф, коли ж там сейф? Народ, сейф я відкрив. Не зламав, не порізав, не розкорочив, а відкрив. Запам'ятайте цю дату, коли я вам про це сказав. Це важливо. Що буде далі? Приємного вам перегляду чергової серії про кругошліфувальний шаут AR-1500. Кожного разу, знаєте, я так роблю його наскоками. День роблю то, день роблю то, день роблю шаут. І кожного ранку я от встаю, п'ю каву, збираюся з думками, збираюся з натхненням. Знаєте, так... Сьогодні в мене чергова дуель, сьогодні в мене чергове сраження з дідами. І я так думаю, що вона буде, що це сраження буде тривати, ну, 2 години, ну, 3 години. Ні разу не вгадав. Завжди мінімум 5, а то й 6. Ну, отак от. Приємного перегляду. Віце народ, коротше, яка непроста фігня з тим насосом. Оце є в нас... Статор насосу. Статор насосу. Я його заштрихую. Так. І це яка штука, бляха-муха. Коротше, всередині статора насосу крутиться шпіндель. Отакво. Який має... Який є ротором насосу. Таку ми зробимо. Ту штриховку заберемо. Значить, чорний то є шпіндель. Так? Чорний то є шпіндель. Вали не штрихуються. Ну ми собі просто позначимо. Ну тут, коротше, одна така... Загвоздка дуже непроста. В паспорті про це крайне слабо описано. Значить, дивіться, оця от шийка на роторі, оця шийка на роторі на валі, чорний оцей розмір, так? Він має розмір 16 в мінусі 2 сотки. Ну, тобто, перефразовуючи, він є 15,98. Так? Оцей розмір є дійсний. Далі. Ця штука закривається шайбою, отою, що побіт молоточком. Отакою шайбою. Вона отаку штриховку хай нас має, так? А ця шайба прижимається гайкою, та що теж побіт молоточком. Гайкою. Ну, там отак от вона, та гайка йде, так? Гайка. Що каже паспорт? Каже паспорт, що гайку треба закручувати так, щоб осьовий люфт ротора, шпінделя ротора, був 10-15 мікрон. Тобто, виходить, що в нас між статором, між тілом статора, отут зазор має бути... Ну, грубо, 15,98, той зазор має бути 15,99, 15,95. Тепер дивіться, яка виходить фігня. А що ж ми тоді можемо відрегулювати? А нічого ми не можемо відрегулювати. Та гайка, по ходу, цю кришку просто до упора садила. Просто до упора садила. Бо для того, щоб було регулювання... Росточка в статорі має бути менша, чим розмір ротора. А якщо вона буде менша, отут буде зазор. Так. По мікронному індикатору я виставився по задку. Ну, 2-3 мікрона. І в такому положенні ми будемо торцувати донишко насосу і оцю поверхню заганяти в розмір. Так. Торцуємо. Міні-міні зйом.
і знімаємо по чуть-чуть. О, я думаю, що я за прохід зніму ту виробітку. Тепер нам потрібно сторцувати оцю поверхню, щоб отримати між ними по мікрометричному. О, із-під мала точка йде, сліди йдуть. Щоб між ними отримати відповідний зазор. Так, я взяв на чисто. Це важливо тут. Ну, тут хитро зроблено. Тут і насос, і шпиндель. Ось ова фіксація. В одній іпостасі. І тепер ми по глибиноміру. Ну, у мене є ще запас 6 соток. Заганяємо розмір. Прекрасно. Супер. Ну що, парафія, їдемо далі. Тут нема вже куди тюнінгувати. Тут вже все. Плюс, я казав, що тут фігурує наждак. Бачите? Видно, я вам скажу, як то було. Не попали на гужон, молотком почали дзьобати звідси. Потім згадали, ой, та тут же ж канавка. А потім ще й канавку підпиляли. Робимо нову шайбу. Колись я зумів зекономити бронзу от в такий от спосіб. Клієнт приніс таку болванку, я вже питаю, що то було. Ну, коротше, щоб не спускати стружку, я насверлив і на пресі видавив його, вирвав. І от воно пригодилося. Я знаю, що то за марка, бо він купляв на металобазі. Почнемо з чого? Та без різниці, що. Давайте обідремо зверху, торцанемо. Зараз будемо по нутроміру
розточувати кільце. Їдемо далі. Добре, що в мене є весь пакет документів, правда? Зараз я вам покажу, откуда готовилось нападіння. Вони її не тільки передолили молотком, били кирном, передолили наждаком і так далі, вони її ще й зверху мінус міліметр. Креслення шайби в студію. Ой. У мене тут пів міліметра запас. Зараз по нутроміру буду робити. По нутроміру зроблю внутрішній діаметр. Тут зараз в мене є. А в мене зараз є мінус 13 сотих. Міліметра. Так, неробочу сторону, ключове слово, неробочу сторону. Щоб не мучитися, я її просто притираю на плиті, щоб загнати в її отой допуск площинності. Неробочу сторону, наголошую. Робочу сторону, яка буде скользити по шпінделі, ми не будемо притирати. Ми її спочатку відторцуємо на чисто, а потім по плиті підшабрем. Ну, це я просто збив риску від токарки, і я чую, що вже та. Нарс. От видно вам блискучу таку. О, оце є нестерте. А решта все вже притерлося. Зітрем. Дотрем просто з маслом. Бачите, ще все рівно є якийсь мікрозйом. Казали мені про керосин для притірки, ну не знаю. Мені щось з маслом йде краще. Керосин царапає. Я вже бачу, що я вже, бачите, вже масло збирається тільки всередині втулки. Вже не відірвеш. Вже все. Прекрасно. Тираємо на чисто. І йдемо де. Зараз. О, чекай, ще шпанпас. Зараз робимо шпанпас. Тоді будемо доробляти решту. Ще може навіть ще раз дотрем. Є. Зараз знімемо завусню. Ще раз на плиті. Хоча я не думаю, що воно деформувалося. Було б то стальне, було б простіше. Ну дивіться, як я зробив. Мікронною головкою ми залазимо. Отак. І отак от виставив. Пічки-чки таку. Індикатор воркінг. І в такому положенні торцуємо.
і у цю сторону її вже притирати не можна. Ну що, поїхали. Куфайку вдягнули. Куфайка, шапка. Залипає файно. Та ти що? Можна сказати, що виточив зразу добре. Шабер трикутний і тримаємо в руках, ні в що вже не кріпимо, тому що зажмемо тиски, то деформуємо той вкладиш. Добре. Є. Прекрасно. Ну, майже таке саме, як ото, бачиш? Майже таке саме. От. Вона отак працює, та шайба. Притертим до гайки. А гайка так її прижимає. Далі їдемо. Так, трошки не так. Прийшлося то ставити туди, а то ставити туди. Бо не годен інакше то діло вставити. Так, отако. Раз. Лопатки. До вас. Ті лопатки мають крайне малий хід. Мастимо тільки цим пальцем, бо я кажу, я раз був намастив не тим і прийшлось перемазувати, розбирати, перемазувати. Перемастив тим пальцем, що треба, все, працює чітко дотепер. Во, то насмалець ми мастимо, так? Добре. Так. Масельце. Масельце. Вдягаємо стакан. Так, тут момент. От у нас є кріплення статора. От наш ротор. Він має тим попасти на гужон. Гужон треба викрутити, бо не будемо бачити. От, бачиш? І отак от воно. А тепер звідси гужоном воно все фіксується. Боже мій, як воно все крутиться. Як в тому відео приколі колись. Ти у мене як гадюка на сковородці будеш вращатися.
лайфхак по виготовленню прокладок. Картон не лізе в принтер. Значить, друкуємо прокладку на папері. Легко вирубуємо отвори собі. Примітивною просічкою. Вирізаємо. Це я роблю для того, щоб не обстукувати вже нічого по деталі. Вона вже своє в плані обстукування пережила за життя багато. Там вже всі торчики, все поправлено. Вже. Ось така прокладочка. Пхаємо. Я шпильки повкручував, направляючи. Так легше буде. Добре? Чи не добре? Не добре. Ну так о. Так, далі оця розпредільна планка, я то все відмив, відчухав. Ставлю назад. Так, збираємо далі парафію. Я вже тут, до речі, тут при зборці, треба було через той хомут пхати спочатку. Добре, що я це пам'ятав. Так, тепер так було, інакше не поставиш. О. Раз. Так, ні, спочатку треба маслозабірник зробити. Хоча я закручу, не проблем. О, це є хомут насоса. Він подає масло звідси, надлишок скидає тою трубкою. Тут, тут розумієте, яка ситуація? Тут насос працює, лиш билялося, скажімо так. Подає сюди масло, надлишок зливається вже сюди. Потім по цих двох трубках подає, масло витікає вільно з оцих отворів верхніх. Вільно перетікає в нижні отвори, тут має бути видима струя. Потім вільно тече на опори, на підшипники. Тобто тут принцип такий, лиш би поливало зверху, і то щедро. Лишнє все рівно тече назад у ванну. Тут цікавий момент на рахунок оцієї гайки, яку побілі молоточком. Я так здивувався, ну невже кожен раз треба було б скидати плиту і внутрішліфувальну приспособу. А нічого подібного. До неї і до гужона є доступ через заливну горловину. Тобто то не треба було бити молотком. Тут тако легенько навіть викруткою чик, підвів, зафіксував. Все.
Ну це вже пізно про щось говорити. Тут ще буде багато в цій серії гівна, народ, гівна. Тому що згнили оці глазки. Вони просто згнили. Тут бачите, як зроблено? Тут зроблено, що щоб масло було видно, як масло тече, воно текло по отакій. Я не знаю, що то було, бляшка чи що. Дуже схоже на латунь. Я потім почухаю і подивлюсь. Ну тут суть така, що має бути щось біле підкладене. Отак як та як отам алюмінієва бляшка була. О, бачите, і на фоні неї видно. Тобто ми під цю річ, о, тут ще й тріснуто бляха. Ну, коротше, тут все як завжди. Тут треба вирізати буде або з латуньки, або може з алюмінія якогось. Такі колечка. Вирізати, щоб масло по ньому було, щоб масло текло. Так. Продовжуємо. А потім через оці от отвори воно поливається на підшипники, а лишнє через ті вифрезерівки стікає назад в бак. Це заливна горловина, а це горловина рівня. Ну, показчик рівня. Ну, отак. Продовжуємо. Тут ще буде багато. Ну і звичайно, куди ж без цього, подивіться на кришку підшипника. А це нижня сторона. Знаєте чого? Тому що поверхній передолили молотком. Я подивлюся, може я, о, бачите, це до слова, то ж не треба було розбирати, правда? Може я її просто окультурю, обточу. Ми сюди сальник будемо ставити, тому що тут в канавці фетрова набивка. І та набивка згнила, тут появився зазор, і вся емульсія, все лайно тече туди всередину в шпіндель гонорово. Отаке. Ну, подивимося, може дійсно ми її просто обточимо, окультуримо. То, що вона там похудає на міліметр зверху, то нічого страшного. Оцей от поріжок, він обов'язковий, тому що по ньому стікає емульсія довкола, а не затікає сюди. Якби. Така з них задумка була. Подивимося, може ще щось додамо від себе, якусь рацуху. Заливна пробка, як я вже казав, побита зубилим молотком звідси. Но моєму здивуванню не було меж, коли я виявив, що вона побита навіть з середини, от кірном звідси. От для чого, я не знаю. Ну я вже перестав собі задавати ці питання, тому що ну, воно... Я навіть не знаю, як сказати, воно не потрібно. Тут інших варіантів немає. Сторцувати, якщо лишиться трошки накатки, ну та й добре. Ну. Ще не будь-чого вони ту пробку зробили. Обої зняв чи ні? Зливний патрубок, цікаво зроблений. Бачите, вкручений такий штуцер з такою заточкою. А вже потім в нього вкручена сама зливна пробочка, маленька. Це зроблено для того, щоб при заміні масла сюди можна було або щось підставити, воно не сопливило, або шланг одягнути, ну, бо тут буде масло трохи. Ну, отак от. Всі ці речі, я все це відкручую, все це чищу, мию, все це збирається. Ну, все як завжди, народ. Коротше, що я більше вам скажу? Я оце вам показав ту кришку, так? Я трошки забув про нього, про шків. Ну, що я можу сказати? То, що все. Є різьба, є ключ, є зйомник. Він підходить від шпінделя, він підходить від всього. Ні, курва, певно, чи збивали, чи що, чорт його знає. У мене є надія, що цей рівчак не працював.
Тому що ці заполіровані, дивлюся, а цей ні. І тут їх є 1, 2, 3, 4, 5, 6. І там 6. Ну та що, та сторцуємо, а що? Інших варіантів я не бачу. Сторцуємо, та й будемо чіпляти, але це вже буде після кришки. А задня кришка от. Ну от дивися, бачиш? Ну от, а потім вони мені розказують, та в мене то, та в мене шостий розряд, та я 40 років на заводі відробив. От я тепер ні разу не пожалів, що я не купив харківський круглошліф. Якщо там такі ремонтники, які так ремонтували імпортне обладнання, то страшно подумати, як вони ті круглошліфи робили. Ну жах просто. Просто, от, ну, все попридолено, просто, блін. Таке. Я ще дивуюся, як вони, блін, оті маховички чугуні не поламали, як вони, я не знаю, не відламали кусок станіни, оці от алюмінієві кожуха на кінці стола, як вони не повідламували, як вони ото-от не відламали, не посколювали. Ну то, напевно, може шліфовщик, який робив, він не такий був дебіл, а от ремонтники, ну просто кончені виродки. Хоча ні, шліфовщик теж тут отмітився. Він клини вибивав. Ну, бляха, я не знаю. Ну, народ, знаєте, в такому вигляді такий той проєкт і мусить і продовжуватися, і закінчитися. Ми мусимо це все побороти. Так, дивно, що оці речі чавуні не повідломлені, оце не повідломлені, там, не знаю, молотком, от. Ну, тут дивно, що тут щось не попридолили. Емблему не вкрали в наш алюмінієва на чекаря. Ну отаке. Ну продовжуємо. Мусимо ту біду, як то кажуть, пхати наперед себе і з нею боротися. Інших варіантів у нас нема. Так, маслозабірник. Внімання. Ситко прогнило. Відпаюємо ситко, тут, як бачите, і гіменце зібралося. Зараз будемо чистити і паяти нове. Щоб паяльник не нагрівся добре. Так, йдемо чистити. Паяльна кислота. Потім дуже треба добре вимивати. Бажано пасивацію зробити примітивно. Файно йде.
тепер тако якось. Забагато. Ось так во. Головне той шарик там не забути. Розвернемо. Угол. От і все, зараз я трошки окультурю, і вже окей, животик той є, є, і обов'язково пасивацію. Так, роздираємо то все, під сальники. Знайшов автомобільний сальник таких розмірів, і всі побої просто сточую, просто, ну а що, більше варіантів тут нема. Таку деталі робити ніхто нову не буде. Здер я то все, зараз ще на малюку в чисту воду скручу під сальник і буде окей. Так, поновляємо паски на отворах. От є, от під такий сальник, сальник ще зараз ставити не будемо. Так, кидаємо то в дріжджі. Ну, кидаємо дріжджі, щоб воно нам не ржавіло, і буде окей. Так, далі оці екранчики. Ну, розмітив, верніше, роздрукував, наклеїв. Так, точимо. Точимо нові шкілка. Взяв кубик поршкла ленінського, обдер, шкурочка. Так робити руками не можна, як я роблю. У нас на заводі за таке лишають премії, а в мене на заводі за таке премію видають. Дивіться, нічого не перепутайте. Відрізаємо такі таблеточки. Так, треба трошки в розбивку працювати. Ось. Вам видно, як різець врізається, правда? Видно, як він наближається до центру, бачите? Зараз буде відпадати. О. Все, йдемо полірувати. Так, ось шкілку, там паперова прокладочка. Чуть ще герметиком мазнув. Ось зараз лишнє витру. Продовжуємо парафію. Я показую, що виходить з нашим творчим процесом. І так, оці алюмінієві екранчики обезжирюємо. Тут треба робити
бутерброд з прокладок і зі всього решта. Так, тепер тото. Я по такому принципу робив в зуборізі. І так, тоненьким шаром герметик. Тут просто на герметик зібрати не вийде, зразу кажу, бо воно тут таке не зовсім рівне. Є, так, тепер пхаємо болтики. Є. Тепер надягаємо прокладку. Тепер мазюкаємо герметиком. Я по такому принципу, повторюсь, робив в зуборізі екран, який показує рівень масла в поворотному столі. Тоді гарантовано не сре. Так, тепер болтики обов'язково треба підтримувати, щоб воно все як направляйки було, так? Тепер екранчик. Так, тепер герметик. Чуть-чуть. Тут можна вже помастити таку хаотичніше. Того вже ніхто не бачить. Так. Тепер прокладочка знов. Болтик випав. Так. І ще раз герметик. Так робити не можна, зразу кажу. Це неправильно, безграмотно. Ну, вже кілька років в зуборізі. Я вам потім покажу. Вже кілька років в зуборізі, там сухенько, як в Орисі. Так, є. І тепер то хляп і прикручуємо. Воно так було навіть в оригіналі, тільки замість герметика був якийсь типа лак чи якої фігні. Курва, той світильник вже заграв, блін. Вже на фінал запуску шаута і світильник поміняємо зверху. Просто майстра треба знайти. Дорогого. О, видиш, як тосі роме, іде тосі пхає. Або як казала одна мені подруга, ходи, я тобі покажу, що таке ластовиця. Ходи, я тобі покажу, що таке ластовиця, каже. Отак от. Все. О, видиш, як стюркає? Чітко видно. Без тих бляшок нічого б не вийшло. Так, парафія, ну що? Заоксидував я бокові кришки, фланці, сальники. Повпихаємо потім. Запускати будемо без сальників. Подивимося, як масло переливається в ті от нижні отвори канали. Воно сюди не пожене. Ну, отакі. От все так вийшло. Бач, без молотка. Новий рецепт оксидування. Складніший, але дієвіший. Так, ну що, отака штука нам тут залишається. Ще треба з цим от показчиком рівня побавитися. Він там теж, він там просто вбитий в хлам. І шкіф, паси. Напевно, ми кинемо кабель до фавретто.
Там є частотник на 11 кВт і будемо плавно запускати. Але це буде не сьогодні, це буде іншим разом. Ну що, чекайте нових серій. Всього вам найкращого, терпіння вам, такого як в дядька. Тому що це, бляха, просто... Це вже, знаєте, це вже не випробування в плані, там, не знаю, технічних умов, якоїсь майстерності, якоїсь там, не знаю, смикалки. Це вже випробування просто на терпіння. На терпіння, щоб просто не кинути молотком до землі. Отаке. Добре. Чекайте нових серій. Бережіть себе і будьте щасливі.